період шоколаду. Ми тут робити шоколад з групи Бабицької. З Квеном будемо дивитися кіно. Зараз про шоколаріум. Майже не пахнуть. Цей процес. In der Mitte можна подоїти корову. Ну, по-справжньому. А так, тут ще фотка буде. Оливки, молоко. Петляшки. Як смажуться горішки для трішки той фільм показують, який показували спочатку. Можна і тут його було подивитись. Куштуємо шоколад з горіхами. Дегустація молочного шоколаду. Молочний шоколад. Все. Народ приліпився до молочного шоколаду. Чорний шоколад. Пробувати шоколад. Пішки цехів. Де там роблять той шоколад? Але
шоколадку я зробила собі в шоколаріумі сама з оріжками, солоною карамелю. Але найбільше мені подобаються ось ці кавові зерна. Вони теж з шоколадом. Отримується. Виходить шоколад у шоколаді і трішки медведиків.